студії вітання, ви дивитесь програму «Актуально». На Тернопільщині періодично вимикають електроенергію. Які причини таких дій? Далі про це у нашій розмові. Гість студії – директор енергозбуту ВАТ «Тернопільобленерго» Сергій Оленіцький. Вітаю вас. Тож, насамперед, хочемо почути, чому вимикають електроенергію на Тернопільщині? В Тернопільській області, як і по всій Україні, в зв'язку з значним дефіцитом потужностей, генеруючих на електростанціях, спричинених нехваткою палива, введено графіки аварійних відключень. Це запроваджено фактично і такі масові обмеження з 28 листопада. І це відчули мешканці нашої області, оскільки дефіцит генеруючої потужності в енергосистемі України склав майже 3600 мегаватт потужностей. Для прикладу, Тернопільська область на вчора і на сьогодні на ранок внесла всього 251 мегаватт. Такий от ліміт встановлений державою. При перевищенні цих величин, ми перевищуємо на вечірній особливо період, близько 80 мегаватт вводяться і черги аварійних відключень. Спочатку ми, звичайно, проробили ці питання всі по обмеженню споживання електроенергії з промисловими підприємствами, оскільки це не дало ніякого ефекту. По диспетчерських каналах зв'язку з терміном виконання близько 10 хвилин слідують черги відключень, які є запроваджені у відповідності до нормативних документів. Ці речі погоджені із державним енергетичним наглядом, ці речі погоджені із Тернопільською обласною адміністрацією. І це є форс-мажор в енергосистемі. Ніхто не задається ціллю просто так обмежувати чи відключати наших споживачів. Тому прохання зрозуміти ситуацію, яка на сьогодні є в енергетиці, як і в всій країні, розуміти ту ситуацію, що 70% шахт знаходяться на тимчасово окупованій території, деякі з них вже й не будуть підлягати відновленню, тому Україна має надзвичайний дефіцит зараз енергетичного вугілля, якого потрібно приблизно 100-120 тисяч тонн тільки в сутки, в добу для того, щоб мати змогу спалювати їх на електростанції для виробництва електроенергії. Розкажіть більше про цю проблему, як вона склалася в Україні, чи актуально це і для інших регіонів, і яка загроза є? Загрози я, звичайно, не бачу, оскільки дефіцит потужності складає близько 10%, і це тільки в пікові навантаження практично вранці 3 години, вечором 4-5 годин. Сподіваємося на швидкий ремонт зараз і введення двох атомних блоків, і стабілізація ситуації все-таки має на рівні уряду вирішити питання по забезпеченню вугіллям наших теплових електростанцій, які працюють практично з коліс і на деяких залишаються на 4-5 днів всього-навсього вугілля. Також свій вплив, це як накладка на ситуацію, 45 років у нас не було такого обезводнення рік, тому покриття пікових навантажень, для чого побудовані і створені гідроелектростанції, гідроакумулюючі електростанції, не має змоги працювати із-за дефіциту води. Тому на цей період, це є форс-мажорна ситуація, це є аварійна ситуація, і по диспетчерських каналах, який відслідковує режим роботи електростанції і режим споживання електроенергії, оскільки це має бути абсолютно однакова величина, яка виробляється електроенергія, і вона така має споживатися, вона не може бути покладена на склад. І коли виникає загроза розвалу енергосистеми, тобто коли споживання хочуть значно більше, ніж може виробити електростанції, спрацьовують і отакі захисні функції, які передбачені для того, щоб не допустити зупинки повністю станції і розвалу енергосистеми України. Це таке запроваджується буквально по всіх наших областях України. Ви зазначали про графіки аварійних вимкнень електроенергії, але перед вимкненням не попереджають жителів області. Поясніть, будь ласка, причини. Значить, працівники обленерго, зокрема працівники диспетчерських служб, які ведуть режими споживання і дотримання областю заданих граничних величин електроспоживання, які доводяться нам урядом, ніколи не ставлять собі за ціль обмежувати лишній раз і щось-небудь відключати. Тільки по диспетчерських каналах, на яких отримуються команди, на які дається виконання 7-10 хвилин,
для того, щоб провести вимкнення. Зрозуміло, що за цей період немає змоги повідомити процес споживачів. Але на сайті «Тернопільобленерго», в пресі ми в свій час публікували і є розміщені наші графіки відключень. Ми в вересні місяці, прогнозуючи таку ситуацію, і для того, щоб мати змогу чергувати відключення не ті, які розроблені на випадок іменно таких моментальних аварійних ситуацій, а не щоденних, які от нам приходиться застосовувати, ми погодили застосування так званих обмеження споживання таких віяльних відключень по приєднаннях, які ми узгоджували там на рівні районів, для того, щоб мати змогу змінювати оці графіки аварійних відключень, не допускати більше в зимовий період, не більше 2 годин відключення споживачів. Повірте, що обленерго не ставить за ціль лишній раз відключити будь-якого споживача чи будь-який населений пункт. Тобто немає такої змоги конкретно повідомляти, де яка вулиця буде вимкнена, або який район, або в якому районі, які території? Ми можемо повідомляти лише, коли ми ведемо планові роботи, ми заздалегідь опублікуємо в пресі, опублікуємо через інтернет-видання і в газетах, коли йдуть планові. Коли це йде аварійна, нештатна ситуація, ми не маємо змоги якби ж повідомляти. І в нас був один прецедент, коли ми старалися якось захистити і не дати допущення обмежити, допустимо, місто Тернопіль, значить, зі сторони вищестоячого диспетчера було застосовано обмеження з 3 сторін з областей по магістральних лініях 110 кВт, які розташовані в Хмельницькій, в Чернівецькій і в Рівненській областях. Тому ми зрозуміли, що потрібно залучати тут і для обмеження Тернопіль. Ми стараємося чергувати з тим, щоб не одночасно і не ті ж самі споживачі підлягали відключенню. Жителі Тернопільщини постійно ставлять запитання, чому вимикають електроенергію на одних вулицях постійно, а на інших – ні. Тобто поясніть, будь ласка. Ну, так складена електрична мережа. І коли розроблялися графіки з органами влади, з державним енергетичним наглядом, значить, визначалися приєднання, на яких немає соціально важливих об'єктів. От багато виникає питань по вулиці Злуки, але по одній стороні ми проводимо відключення, по другій – ні. На іншій розташовані приєднання водоканалізаційного господарства, приєднання є лікарня. Розумієте, ви визначали саме таке, яке, ну, я розумію, що для наших мешканців не є важливо, що там на інше. Але ми не можемо підвести лінію під конкретного окремого споживача для того, щоб його іменно обмежити. Тому сподіваємося, що, наскільки нам наше міністерство і уряд обіцяє, це все припиниться після 15 числа. Ми сподіваємося теж, тому що нам теж маса... 15 грудня, так. 15 грудня. Ну, так, по крайній мірі, заявляє наше міністерство і наш уряд, що ситуація стабілізується. Обіцяють підняти нам 2 атомних блоки додатково, запустити після ремонту в експлуатацію. Тобто є надія, що після 15 грудня цього року вирішиться частково ця проблема? Можна сподіватися? Можна сподіватися, але гарантії я не можу дати, тому що це не від мене залежить. І ще зазначте, будь ласка, про таке. Йшлося раніше, наскільки я пам'ятаю, одна година має бути вимкнена електроенергія, і потім можна чекати увімкнення. Наразі ми бачимо 2 години. То скільки часу може бути вимкнена електроенергія, і чи є загроза потім повторного вимкнення? Електроенергія, згідно графіків аварійних відключень, може відключатися не більше, ніж на 2 години. На 2 години після цього слідує, у випадку непокращення ситуації в електричній енергосистемі, значить, ми змушені дотримуватися такого обмеження і просто замінювати на інше приєднання такої ж аналогічної потужності. Тобто в місті, яке було відключено населений пункт, ми включаємо, натомість виключаємо інше для того, щоб баланс електроенергії відповідав завданню, яке доведено області. І також зараз зростає соціальна напруга, можна сказати, через цю проблему в області і в інших регіонах. Чи готові ви до масових якихось акцій чи протестів? І що ви насамперед хочете сказати жителям Тернопільщини? Хочете розуміння чи терпіння? Ну, мабуть, і одного, і другого.
Тому що ситуація така, яка склалася, така в енергетиці така сама ситуація в державі. І я прошу мешканців Тернопілля підходити з терпінням і розумінням до цієї ситуації. Тому що це не вирішується в області і в Тернопіль-Обленерго. Це залежить загалом від ситуації в країні. Так, і насамперед має значення військовий конфлікт, який триває. Ну, мабуть, так. Тому що на складах вугільних шахт, які раніше поставляли на електростанції, накопичилось 2 мільйони тонн вугілля, яке зараз просто заблоковано і не маємо змоги його взяти і поставити на станції, для того, щоб забезпечити виробництво електроенергії. І ще хочемо почути кілька слів про шляхи вирішення цієї проблеми. На вашу думку, щоб таких ситуацій не траплялося, що потрібно робити в Україні? Цікаве запитання, звичайно. Дякую за таке запитання, але це більше запитання до нашого уряду. А що залежить від регіонів? Від регіонів? Від регіонів залежать своєчасні розрахунки з електричної енергії. Тобто максимально, що робити, так, ви це робите. Так, ми це робимо. Ми постачаємо електроенергію, ми збираємо кошти, дякуємо нашим споживачам за своєчасні платежі, розуміння. Але є речі, на які не можемо впливати. От на сьогодні ми з задоволенням будемо відпускати електроенергію, скільки кому потрібно. І от не можна пояснити, коли ціле літо зі сторони наших урядовців слідували заяви, постанови Кабміну приймалися про поетапний перехід, відмову від газових, і деякі багато споживачів перейшли на альтернативну, на електроенергію. Чим вони от зараз мають опалювати? Бачите, от, і створюються такі от патові моменти, на які немає відповіді. Не з того, що в нас не вистачає генеруючої потужності, в нас не вистачає палива. Ну, відрадно те, що сьогодні вранці я почув в новинах про те, що президент домовився в Австралії про поставки вугілля і урану нам. Це також, якби ж, Австралія – це є потужна енергетична держава, вона друге місце після Індонезії займає по видобутку вугілля, яке нам підходить на наші електростанції. Тому що ми можемо і в Польщі закупити вугілля, воно не підходить нам по тепловіддачі, по відповідних характеристиках. Тому маємо тут таку проблему. Я дякую вам за розмову. Будемо надіятися на те, що проблема з вимкненням електроенергії вирішиться у найближчому часі. І нагадаю, гостем нашої програми був директор енергозбуту ВАТ «Тернопіль-Обленерго» Сергій Оленіцький. На все добре.